по-перше, фактор Домбровського зіграв роль. Та робота, яку проводив народний депутат, він позафракційний, але асоціюється з БП і з діючим президентом. Він не позафракційний, він мажоритар. Мажоритарщик, так. Його, ну, якби, робота на окрузі системна, вона якби давала завжди результати. І тому для мене особисто немає нічого дивного в результаті. Фактично це результат, ну, якби, організації команди Домбровського. Адмінресурс, Конфабрика. Фабрика – це 12-й виборчий округ. Ми зараз говоримо про 11-й. Значить, фабрика, там можна говорити про різні речі. Там 27%, там менше на 1% дала. Незважаючи на те, що там не одна фабрика, а скільки фабрик? Дві фабрики. Вінниця ми беремо 11-й округ. 11-й – 28%, 12-й – 27%. Адмінресурс, як ви вважаєте, впливав на це чи ні? Значить, адмінресурс не впливав ніяк. Про це може, ну, не в місті Вінниці. Ну, в Вінницькій області були випадки, але місцевий адмінресурс, тому що там і соціальні турботи, те, що то я адмінресурсом, в принципі, вважати не можна, але місцевий адмінресурс не був задіяний. Він не допомагав, але й не мішав нікому. Тепер розкажу, чого різниця по екзит-полам.